Дві релігійні громади на Буковині перейшли під юрисдикцію Української православної церкви Київського патріархату. Люди зійшлися на збори, щоб проголосувати за перехід. Обійшлося без конфліктів, але на збори довелося збиратися двічі. Прихильники Московського патріархату не вірили, що результат був чесним під час першого волевиявлення. Ще раз проголосували і з'ясувалося, 90% вірян бажають бути в Київському патріархатові. Одразу два села – Кебаки і Мілієво, які належать до однієї сільської ради, але мають різні парафії, вирішили вийти з Московського патріархату і долучитися до Київського. Люди кажуть, таке рішення визрівало давно, події в країні змусили бути рішучішими. Наші сподівання і наша віра збільшилася 100 крат після подій на Майдані, після Небесної Сотні і після того, що відбувається на сході України. У селі Кебаках 95% православних підтримали перехід до Київського патріархату. Проти на зборах було всього 7 вірян, тож у храм призначили нового настоятеля. І люди, напевно, вже довший час було в них це бажання, і вони тепер вирішили і згуртувалися, і зробили перехід до Української православної церкви Київського патріархату. Ярослава Григу відпустили на 10 діб у відпустку з частини, яка воює на сході країни. Каже, що зрадів, коли дізнався ще на фронті про рішення земляків. Так, я вважаю, що це давно так треба було. І так має бути кругом, а не лише тут у нас. Село Мілієво більше від сусідніх Кебак в 5. Рішення про перехід в Київський патріархат давалося складно. Збори відбулися ще тиждень тому. Результат – 90% жителів за Київський патріархат. Утім, прихильники Московської патріархії заперечили, мовляв, голосували непрозоро. Тож довелося у селі проводити ще одні збори із голосуванням. Демократичнішого способу підрахунку голосів годі було й придумати. Прихильників двох патріархатів лічили на виході з сільського клубу. 61, 62, 63. Сільський будинок культури був переповнений. Результат – 388 людей, а це 90% присутніх за Київський патріархат. Прихильників Московського було небагато, за 30, а в селі 1400 душ дорослого населення. Але ви бачите, більшість людей ходять до Українського патріархату, не хочуть підкорятися Москві. Це кожен день дивиться новини, голосно він стає від цього, а ми будемо в Москві гроші перерахувати. Ми вже так на це все надивилися, Майданку, війна, сини вбирають, люди вбирають, хлопці, все. Тому ми пішли за українську нашу церкву. Ми хочемо, у нас була українська тільки церква. Більше нічого, Київського патріархату. І ми всі люди за це. На виході з клубу люди жертвували гроші пораненому в зоні антитерористичної операції землякові, якого лікують зараз у Німеччині. А після голосування православні пішли до храму, щоб звершити молебень за Україну. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.